Усіх вітаю. Всесвітня ініціатива Ice Bucket Challenge, яка послана на збір коштів з тяжкою хворобою, в Україні набула нового значення, оскільки цей флешмоб підтримують відомі люди для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців, які стоять на сторожі цілісності незалежної України. Я дякую за цю ініціативу, яку підтримали багато, і я дякую тим, хто номінував мене продовжити і підхопити цей флешмоб і підтримати цю естафету. Я дякую керівнику інформаційного центру з безпеки Національної гвардії України Юрію Стецю, з яким, до речі, народився в один день 29 грудня. Я дякую віце-прем'єр-міністру з гуманітарних питань Олександру Сичу, який теж мене номінував. І я, сподіваюся, щастю виконую цю місію. Тут з глибокого колодязю тягнули справжню воду. Вона досить холодна, але для того, щоб вона була холодніша, то я ще трішки туди криги кину. І сподіваюся, що цю естафету підтримують добре знані всім людям. Я маю честь номінувати, продовжити цей флешмоб дружину президента України, пані Марину Порошенко, також відому журналістку Тетяну Даниленко і відомого кінорежисера Олеся Саніна. Сподіваюсь, що вони підтримують цю ініціативу, ну а я зроблю це відважно. Ну, з Богом. Хлопці, і славна Україна. Слава Україні! І калинкою загристи.